Говорить людина, яка не намагається уникнути в житті складнощів, просто намагається зробити його щасливішим. Як при тому уникнути клопотів і переживань, розкаже служба порятунку. Добрий вечір. Дивіться у програмі. Однією з перших протипожежну безпеку ТРЦ перевірила наша глядачка. Обнаружили 11 щитових, які були закриті. Збочинці полюють на малолітніх дівчаток. Про що варто говорити із дітьми? Тобто треба кричати, вопити. Це не той випадок, що як же ми позовемо дитину. Загроза майбутньому. Кожен третій підліток вживає наркотик. Продаж наркотиків, він є в будь-якій країні світу. Питання, наскільки він загнаний під підлогу, щоб його видно не було. Спрацювати на опередження минулої п'ятниці по всій Україні стартувала перевірка місць масового скупчення людей. Мета – не допустити повторення трагедії у російському Кемерово. А от наші глядачі, активісти, вирішили діяти на опередження. Зібрали журналістів і пішли до торгівельного центру. Що із цього вийшло – дивимося у сюжеті. Шок від почутого і побаченого. Приховання реальної кількості загиблих. За офіційними даними, пожежа в кінотеатрі забрала життя 64 осіб, серед яких більшість дітей. В рази страшніше виглядають дані, не підтверджені владою, про смерть понад 300 чоловік. Олександра говорить, вкотре переглядаючи цю новину, сама вжахнулася від думки. А як із безпекою у розважальному центрі, куди ходять її діти? Вона сама і численні друзі. Була Юлія Долгополова, теж активіст, і Влад Степаненко. І ми всі разом вирішили зробити рейд, кинули клич, що можна підняти, в принципі, СМІ, пригласить и пойти проверить самостоятельно, не предупреждая торговый центр о том, что мы придем. По факту права мы имеем проверить, как наши дети будут посещать торговый центр и в какой небезопасности будут. Результаты, продолжает активистка, змусили их замыслиться, чи варто залишати дітей в ігровій кімнаті, попри те, що протигасники у будівлі є, та от ключі від приміщення діти зберігаються із собою носить начальник служби охорони, якого, каже, їм довелося чекати. Та от чи буде така можливість, у випадку екстреної ситуації, нікому не відомо. Казалось, что у начальника службы безопасности все ключи находятся. 11 щитовых, которые были закрыты. Он пришел, продемонстрировал, показал, что все огнетушители исправны, то ключи есть. В случае пожара они будут действовать. На территории бара находятся два огнетушителя, ну и выходы для эвакуации закрыты. Игровая комната детская на втором этаже, где массовое скопление детей даже в будний день. Туда детки приходят регулярно играть, а можно, в принципе, и покушать. Ну и оставить ребенка, пойти, допустим, на фитнес или сходить в магазин. У хозяйки игровой комнаты уточнили, почему нет плана эвакуации. Она утвердила, что в декабре была тревога, и они детей якобы успели собрать, и все, то есть они вложились за 4 минуты. Мы, в принципе, обеспокоены этим. Перевірки тривають і далі. Якими виявляться результати, особливо в масштабах країни, нині передбачити складно. Пожежа в дитячому таборі «Вікторія» в Одесі, тоді загинуло четверо діток, теж збурила українців. Тоді також вирішили діяти на упередження, проінспектувати заклади дитячого відпочинку та від загального звіту. Кількість обстежених об'єктів, зроблених приписів ДСНС, ми не побачили. Уникнути фатальних наслідків, безумовно, допоможе спільний контроль громади, суворе покарання винуватих і відповідальність власників закладів масового скупчення людей за порушення правил протипожежної безпеки. Та як ми не раз говорили, про власне життя потрібно подбати самим. Отож, якщо вирішили провести дозвілля серед людей у закритих приміщеннях чи на огороженій території, у випадку надзвичайної ситуації, перше, з чим потрібно впоратися, це з власною панікою. Далі варто обов'язково навчити дітей і запам'ятати самим, як потрібно діяти, якщо поруч із вами є задимлення або вогняні язики полум'я. Наш наступний об'єкт – ось ця багатоповерхівка на Борщагівці. Точніше, останній під'їзд. Його мешканці запросили нас для того, аби поскаржитися на своє лихо, ім'я якому Юлія. 30-річна дівчина мешкає на 9-му поверсі будинку удвох із матір'ю. Кажуть сусіди, вони перетворили їх фактично на заручників. Чому впродовж півроку часу люди не можуть самостійно впоратися із бідою? Вільним збутом наркотиків.
І що обурює людей у цій ситуації чи не найбільше, так це те, що матір, щодня розуміючи власне горе, продовжує покривати доньку, яка двічі на день збуває дозу теж чиїмось дітям. Спочатку осені біда батьків дітей-наркоманів перетворилася для них на катастрофу, говорить Андрій. Ламають двері вхідні, лазять через козирок балкона парадного, заходять через окно. Неоднократно були замечені в цьому козирці, теж, мабуть, під кайфом. Колються прямо в під'їзді. І у нас на поверсі, і між поверхами, і на вулиці. Нишпорять за мусоропроводом та по щотчикам, там, де йдуть розподільні щитки. Там це закладається. Ночі можна крики чути на ступеньках парадному. Був случай такий, коли що якась баришня була, то у нас на собі аж волосся рвало. І там чи так погано було, чи й дозу треба було, чи непонятно, що ми це бачили. Через глазок верни, це все наблюдали. Ми якісь телевізори заносили, потім ще щось заносили, це, мабуть, крадене було. Я не звертав уваги спочатку, ну, потім, коли побачив шприци, побачив цих зомбі. Ну, тобто, понятно, видно по людям, що люди наркомани. Часто стоять машини таксі під під'їздом. Куди наркомани приїжджають на таксі, таксі чекають, і вони на таксі виїжджають. З двома постійними клієнтами Юлії ми розминулися буквально у кілька хвилин, говорить Сергій. Наркоманів, додає, він одразу викидає з під'їзду. Не по собі стає, лише коли розуміє, він один, а тих, у кого зриває дах, бо на межі негайно потрібна доза, щонайменше четверо. І хто знає, чи є у них при собі шокер, ніша, а може й навіть зброя. Та й погрози від молодиків під кайфом, кажуть, останнім часом тут лунають чи не щодня. Якби доставали заточку, ну, угрожали фізичною розправою, що встретять мене на вулиці, там, переріжуть горло. Були неоднократні випадки, коли вони погрожували нам розправою. Коли ми при них визивали поліцію, яка не з'явилася на виклик, потім просто зателефонували і сказали, що да, ми спостерігаємо, але ж вона в руки нікому нічого не передає, тому ми її взяти не можемо. Андрій прийшов на зустріч із нами з чорним пакунком, говорить, напередодні вночі за ним у під'їзд намагалася прийти пані під кайфом. Коли зрозуміла, її аргументи не діють, попросила його передати ось це. Передати нашому ділеру. Шприци. Вона її назвала якось? Да, вона її назвала по імені, вона у нас одна, і контингент, який ходить к ній, тільки один. Ну, вот. І от серед ночі пытались передати от, шприци, тести для беременності. Явно привозили на машині. Тобто стояв автомобіль возле сусіднього під'їзду і явно ждав її. Тобто, ну, я якби забрав, ушов в під'їзд і не побачив, на ньому ли вона уїхала. Вот. Ну, потім я вийшов через пару минут, не було ні її, ні автомобіля. Систематично щоразу близько опівночі поруч з під'їздом зупиняється авто, до неї підходить Юля. Пасажира, може й водій, передає їй коробку. Сусіди впевнені, у ній наркотики, адже невдовзі тут наче таргани звідусіль. В під'їзді збираються наркомани, прагнуть пробігти непомітно до квартири 213. У нас є фото цих людей, які чекають, і ті люди, які їй поставляють наркотики. Тому що ми розуміємо, що це ціла система. Це вона не просто десь їх там вирощує у своїй квартирі, ні. Вона їх десь бере і це привозять. От. І по-друге, кримінальні люди. Люди, які крадуть телефони, вони абсолютно не соромлячись у під'їзді розповідають про те, що «О, дивися, ковиряючись у телефоні, та це, мабуть, дитячий якийсь». Тобто вони крадуть десь речі і дійсно сюди приносять. Потім вона стоїть абсолютно нормально, повідомляє про те, хто і скільки винен грошей. І вона не робить це все в своїй квартирі, за що можна отримати статтю утримання притону, а робить вона це на сходах. І ми всі живемо в цьому притоні. Кров, яка на сходах, просто вони школюються, іноді буває таке, що там, де ти сміття виносиш, просто калюжа крові. Потім вони, звичайно, це ви розумієте, це і СНІД, це і гепатит. Потім цими пальцями вони беруться за кнопки, за ручки дверей. Потім беремося ми. Просто люди, які тут живуть, дійсно, от ми не знаємо, що нам робити. Тому що як з цим боротися? Листа написали, міліція викликається регулярно, але нічого, кажуть, не можна зробити.
Йдемо сходами на 9-й поверх. Люди показують нам, де найчастіше знаходять використані шприци, голки і ампули, де залежні шукають закладки. Жінки говорять, бояться за свою малечу. У теплий період часу повз усе це ходять їх діти і тварини. Через необачність вони можуть напоротися на вістрій. Може, заражено іголки. Вийти до нас мешканці 213-ї не схотіли. Викликаємо поліцію. На 102 записано повідомлення про щойно знайдені нами ампули, скарги та відео мешканців із обличчям тих, кого підозрюють у постачанні сюди наркотиків. Минає кілька хвилин, хтось із патрульних пояснює нам телефоном, їхати сенсу немає. Приватна власність охороняється законом, отож двері їм не відкриють, кажуть, як і нам. У розмові погоджуємося лише із тим, що ситуація належить до компетенції кримінальної поліції. Денис Ярославський майже рік тому начальник Обухівського відділу поліції погодився розповісти на камеру, хто із підлеглих знає, а може й кришує наркозбувачів. Наступного дня на його руках клацнули кайданки, і хто знає, яку роль у цьому зіграло прийняте поліцейським рішення. Юрист за фахом стверджує, вести боротьбу з наркотиками, звісно, потрібно, і скарги людей обґрунтовані, та якщо розглядати проблему у масштабі, поліція не завжди може зачепити тих, хто заправляє і отримує з продажу доз мільйони. Якщо ми на сьогоднішній день візьмемо увеличення рівня наркоторговлі взагалі в країні в цілому, вона з моменту 2014 року превосходит в 3-4 раза те нормы, которые вообще были зафиксированы до этого. Это серьезная комплексная проблема. 309-я статья, та, которая в принципе сейчас все завалены райделы, это хранение для собственного потребления, она не дает того результата. То есть это мы гоняемся за больными людьми, которые на сегодняшний день, им абсолютно без разницы. Будет он арестован или будет у него судебное какое-то разбирательство, он наркоман. До внесения нового ОПК было гораздо проще документировать людей на сбытие. То есть на сегодняшний день для того, чтобы задокументировать правильно сбыт, это нужно проводить оперативные мероприятия, нужно документировать. По факту, теоретически, этим занимается департамент по борьбе с незаконным оборотом наркотиков. Но они больше ловят крупную рыбу. Ловят ли, мы видим все, что как бы только увеличивается наркооборот. Борщагівка, Троєщина, Харківський, різниці немає, говорить Михайло Чаплига. Каже, він сам щодня бачить десятки шприців на дитячому майданчику в своєму дворі і написи пропозицій, якими зауважує, в одному стилі розмальовані майже усі стіни будинків столиці. Якщо ми зараз пройдемося по будинкам, ми побачимо ці написи. Якщо пройтися зранку по моїй площадці дитячій, побачимо там різні ампули і так далі. Якщо вночі десь гуляю з собакою, там вийшов десь 11:30-12, побачимо різні машини, які приїжджають, зупиняються, хтось заходить, щось, десь щось там кладуть, хтось інший приходить, забирає і так далі. Ну, тобто ціла система працює. Колись про це, що відбувається, я так розумію, хотіла сказати покійна царство і небесне Ноздровська. Кажуть, що вона готувала прес-конференцію. Вони хотіли дати прес-конференцію, показати, яким чином це все відбувається, яка роль це поліції чи МВС, чи якихось там структур, які входять в структуру МВС в цьому наркотрафіку. Оскільки навіть проста звичайна дитяча логіка скаже, що без відповідної, ну, скажімо так, забезпечення з боку або силових органів, або прокуратури. На такому рівні забезпечити системну діяльність взагалі цього наркотрафіку просто неможливо. Правоохоронці звітують про боротьбу. Впродовж тижня в мережу виклали інформацію та відеокадри з трьох операцій знешкодження драгдилерів. І це лише у столиці. Увечері 23 березня мешканці цього будинку вирішили направити ще одне звернення вже начальнику районного управління поліції. За 5 діб по тому разом з директором одного з міських центрів надання безоплатної правової допомоги знову їдемо на Борщагівку. Можливо, наша спільна помилка у тому, що ми просто не знаємо усіх даних нам законом прав, інструментів і механізмів, котрі здатні запустити режим боротьби із загальноукраїнською проблемою, тотальною залежністю підлітків, молоді від наркотиків. Наталя сьогодні тут одна, стоїть за усіх, говорить, відповіді на колективне звернення у них поки немає. Приїжджала поліція, але ніякого толку це не дало. Порядку 207 статті Кримінального процесуального кодексу їх затримати особисто. Вмикаєте мобільні телефони. У вас тут, я знаю, проживає дуже багато чоловіків, які теж долучаються до вашого такого цивільного захисту, да? Вашого під'їзду. Ви просто разом їх можете в цей момент затримати, на мобільний знімати, викликати поліцію, сказати, що ви затримали наркомана.
терміново приїжджаєте. Все. І ви фіксуєте весь цей момент. Ви фіксуєте, чекаєте, тримаєте. Да? Ви маєте можливість застосувати, звичайно, не кайданки, які є спецзасобом, а можна застосувати там, не знаю, звичайні стяжки. Стяжки пластмасові стосували, вони їх затримали. Все. Просто повідомте особу, чому вона затримується. Запитайте, чому, що вона робить у вашому під'їзді, до кого вона. Нехай особа реально розповість, що так, я прийшов оце в 213-ту квартиру. Да, там. А що ви там робили? Ну я там не знаю, там, да, там. Приніс плазму, вийшов без плазми. Да, там. Ну, як ви кажете, що тут і плазму до вас заносили, і якусь іншу побутову дрібну і недрібну техніку. Про збут краденого, складність пошуку ми говорили у попередніх ефірах. Та як бачимо, вкрадені речі можуть обмінюватися на дозу просто в під'їздах будинків, а не на ринку чи у ломбарді. Ланцюг подальшого збуту, виміняного на крам наркоту, також цікаве питання. Юрист говорить, факт обміну краденого іще потрібно довести. Коли у вас є реально фактична інформація про те, що дійсно особа зараз зовнішності асоціальна, як ви кажете, да, прийшла до вас, повідомила, що вона йде в цю квартиру, ви там підчатували її, особа виходить, зачастіше за все деякі наркомани вони не можуть дочекатися відразу там під дверима або прямо в під'їзді починають вживати ці наркотики. Тому ви відразу телефони повмикали, там всі повиходили, все, фільмуєте, фіксуєте, дзвоните в цю 213-ту, ану там повідомляй нам, хто це до тебе приходив щойно, вона відкриває або не відкриває знову такі двері. Да, вона щось буде казати, але просто все це має бути зафіксовано. І тоді всі ці ваші відеозаписи, да, вони будуть долучені до матеріалів справи, можливо, реально тоді буде відкрито кримінальне провадження по якомусь з фактів, які встановлять. Да, викличуть працівники поліції, слідчо-оперативну групу, яка після того знову таки сюди приїде і вже буде офіційно виймати і вилучати ці речовини. В Україні зафіксовано найбільшу кількість ін'єкційних наркоманів. Це молодь віком до 25. Експерти кажуть, це є загрозою національній безпеці. Генерал-лейтенант, колишній очільник міліції Київщини, впевнений, окрім справедливої вимоги суспільства, запобігання правоохоронцями виготовлення і збуту наркотиків потрібно приділити максимум уваги самим дітям. Перш за все, це профілактичні заходи. Їх треба починати із школи, і в вузах повинна проводитися робота з метою профілактичних дій і правоохоронців, і адміністрації, керівників різного рівня. І, безумовно, це взаємодія правоохоронців. В тому числі треба виходити на міжнародний рівень. Тому що я бачу зараз, якби поліція проводить активні дії по взаємодії, скажімо, із іншими працівниками правоохоронних органів іноземних держав. Це приведе, безумовно, до позитивного результату роботи. Їм вдалося відстояти спокій, позбутися наркопритону поруч з будинком за втручання поліції. Хоча, визнає Лілія, скандалу зміна навколо відвідувачів наркоманів в рази її пришвидшив. Сиділись просто днем на лавочке, доставали шприцы. Три человека было. Ну а как? Ты им скажешь, ребята, уберите шприцы? Никак. Просто подошли и дали в ухо. Ну по-другому никак. Применение силы, понятно, что его нужно использовать в самом крайнем случае. Потому что они вот это все с жизнедеятельностью выбрасывали здесь на улицу, но это жесть. Очень помогает посты в соцсетях, отмечание СМИ, отмечание тоже точно так же известных политиков. Поруч с квартирой 213 є напис «Пропаганда наркотику з певних міркувань. Ми не демонструватимемо її в ефірі». А це відео викладено на одній з соцмереж, демонструє результат вжитку того, що можемо лише припустити, купують і тут. Вот в конкретно даному случае я считаю, что абсолютно некомпетентные действия, начиная от участкового, который обслуживает эту территорию, заканчивая, в принципе, людьми, которые должны это ликвидировать. В первую очередь, это претензия к начальнику райдела. Самое главное, потому что если они писали неоднократные жалобы, и он никак не реагировал, ну, я такого вообще не понимаю. То есть нужно кинуть все силы для того, чтобы эту ситуацию ликвидировать на корню. Не совсем сложно получить санкции на обыск, получить всі оперативно-розвідувальні мероприятия. В Україні працює не лише один правоохоронний орган, який називається Національна поліція. У нас такої працює Служба безпеки України. Звичайно, Служба безпеки України також є відділи та департаменти, які займаються обмеженням збуту наркотичних речовин. Звернутися радить юристи до Інституту Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Михайло Чаплига переконує, за каденції Валерії Лутковської до них дійсно надходили звернення людей і говорить,
значить, вони таки впливали на ситуацію разом. Була ефективна реакція, там на якомусь етапі десь ми отримували відписки, десь навіть взагалі не було реакції. Але скажу, якщо раз направити, два нагадування і так далі, то звичайно, що вже починали трошки чухатися і ну, якось розслідувати, працювати в цьому напрямку. Вражається перш за все молодь. А молодь – це майбутнє нашої держави, майбутнє взагалі перспективи і роботи у всіх галузях. Якщо будуть правити наркомани і поліція, і всі ті, хто зобов'язаний цим злом боротися, не здатні організувати цю роботу, ну, вибачте, тоді, мабуть, кошти і посади займаємо не так, як потрібно. Після недовгої паузи ми поговоримо про те, як берегти дітей від зустрічі зі збочинцем-педофілом. Залишайтеся з нами. 10 діб минуло відтоді, як поліція оголосила у розшук ґвалтівника 10-річної школярки. Дівчинка поверталася додому, дійшла до під'їзду, слідом за нею увійшов кремезний чоловік у чорній шапці. До власної квартири дівчинка не встигла дойти якихось кілька метрів, нібито прямо тут. Збочинець спочатку вдарив її електрошокером. Про те, що відбувалося на сходах, далі ми говорити не будемо. Вирахувати і запобігти жорстокості педофіла нам зазвичай не вдається. Олена Якименко зустрілася з фаховими експертами і з'ясувала, про що ми маємо говорити з дітьми. І ще змалечку дивимося в сюжеті. Можливо, він стежив за нею на відстані впродовж кількох діб. Під'їзд без консьєржа, вхід до будинку вільний. Сусіди нічого не бачили і не чули. Це, уявіть собі, спальний район міста, де завжди велелюдно, та із квартири в під'їзд будь-якої миті міг вийти небажаний свідок. Ймовірно, розрахунок був на мовчання дитини. З посиланням на поліцію про зґвалтування дівчинки повідомили у ЗМІ. І собака була, і швидка дуже довго тут стояла. І я нарахувала, десь 8 було машин поліції, і маленьких, і великих, і дуже працівників тут. Отут все було людьми, і там дуже багато людей. Бігали кругом дома, але нічого. Як його і назвати, ту людину, то не людина. Головна поліцейська столиці по роботі з дітьми Оксана Поплавська говорить, їм заборонено розголошувати подробиці цієї страшної події. А от проблема насильства над дітьми, зокрема в Києві, на жаль, дійсно є. Питання насильства і жорстокого поводження відносно дітей на сьогодні стоїть дуже гостро в нашому суспільстві. Стосовно випадку, який стався в Деснянському районі, проводиться слідство і навіть більше з етичних міркувань, тому що це все-таки маленька дитина. Коли будуть з'ясовані більш детальні моменти розслідування і коли це дозволить слідство, тоді ми дамо офіційні коментарі. Протягом 2017 року на території міста Києва офіційно зафіксовано 31 випадок сексуального насильства, скоєного стосовно дітей. По всіх випадках порушені кримінальні провадження, і по деяких іще досі ведеться слідство. Спочатку 2018 року на території Києва відкрито 8 кримінальних проваджень по випадкам сексуального насильства стосовно дітей. У найкоротший час після злочину, говорить адвокат, просто необхідно пройти обстеження, аби не знищити так звані речові докази на тілі, одязі і тощо. Тільки у такий спосіб можна буде довести провину збочинця в суді. Треба доводити, що був безпосередньо статевий акт. Треба доводити те, що це був статевий акт насильницький або з використанням насильства, або, наприклад, був безпорадний стан. Специфіка цих злочинів – це те, що тут докази можна отримати лише відразу після вчинення злочину. Пізніше якісь нові докази отримати дуже складно. Що, наприклад, робить поліція, це обов'язково, щоб особу свідували. Наприклад, щоб лікар-гінеколог подивився, чи був безпосередньо сам статевий акт. Бо якщо цього не буде, то можна сказати, що справа може й до суда не дійти. Бажано навіть, щоб експертиза проводилася безпосередньо після вчинення злочину. Також вилучається спідня білизна і інша білизна, яка може містити будь-які ознаки злочину. Наприклад, якщо є якісь там рубашка чи футболка, на яких можливо бути там сліди там слюни чи чогось іншого, то це все забирається, вилучається по постанові слідчого, направляється на судмедекспертизу, і експерт безпосередньо встановлює належність, чи є це. Також можуть провести експертизу ДНК. Сексопатолог Олександр Іванов переконаний, замовчування злочину, як так зазвичай намагаються вести себе рідні потерпілих дітей, навіть дорослі, найгірше, що може бути у такій ситуації.
Наоборот, об этом надо кричать, вопить. Это не тот случай, что как же мы позорим ребенка. Во-первых, придет 3-4 дня, никто не вспомнит о том, что это случилось с вашим ребенком. Каждый ходит со своим грузом проблем. А тем более, когда ребенок повзрослеет, тем более вообще никто об этом не будет помнить. Поэтому задача, во-первых, изолировать преступника из общества, во-вторых, дать ребенку возможность понять, что он действительно ни в чем не виноват, что он хороший, что родители его очень-очень любят, это очень важно. И никакие события, произошедшие с ним, не приводят никаким последствиям. Да? Он не стал плохим, грязным, нехорошим. Он очень хороший, просто был хороший дядя. Психотерапевт Олена Рихайська менш категорична. Пропонує зважити на характер постраждалої дитини. Єдині фахівці у тому, що жертві зґвалтування, якого б віку вона не була, найперше потрібна психокорекція. У випадку, якщо мова йде про малолітніх, це має стати обов'язковим невідкладним кроком на шляху до морального одужання. Мамина задача – максимально окружити любов'ю і заботою, но щоб ця любов і забота була непосредственною, а не зв'язана з эмоциями, когда она жалеет. И если мы показываем таким поведением, что произошло что-то ужасное, то ребенка более сложно реабилитировать. Спеціалісти знову згадують про профілактику і попередження дітей про існування такої суспільної проблеми, як педофілія. Ще зі школи радять говорити про неї батькам вдома. Нужно предупреждать детей, но предупреждать абсолютно объективно, что не нужно заходить в подъезд одному с каким-то дядей, с какой-то тетей. То есть нужно расширять круг, чтобы ребенок понимал, что есть какие-то правила безопасности, которыми должны пользоваться все. Я бы сказала, что ребенок должен знать, что такое бывает, но проговаривать на уровне запугивания и на уровне тревожности ситуации, чем часто грешат родители, они думают, чем больше они напугают, тем больше ребенок будет на самом деле внимателен и осторожен. Ничего подобного. Нужно объективно рассказать, что такое бывает. Главное ребенка информировать, но не запугать. Своєчасно повідомлені дітям про деякі схиблені вподобання дорослих, говорить Олександр Іванов, допоможуть уникнути їм важкої за наслідками зустрічі. І це найважливіший меседж дорослим, впевнені експерти. Є определенні вопроси, які діти ще повинні знати в першому класі, да? Є определенні вопроси, які потрібно рішити в третьому, в п'ятому і так далі класах. І повинен грамотний спеціаліст доставити свої знання по знанию своего тела, да, по разнообразным действиям взрослых, по опасным действиям взрослых. Но, тем не менее, все обязанности ребенок должен соблюдать, как и до какого бы то ни было происшествия. Основная функция должна быть родителей. Мы наша семья, мы друг другу помогаем, мы друг друга любим, у нас все хорошо. Як і завжди, наша команда бажає вам пильнувати себе та своїх рідних. Пишіть нам про те, що не можете впоратися самотужки, ми спробуємо вам допомогти. Я прощаюся з вами рівно на тиждень. Побачимось.